Доброго здоровечка! Три пекучі причини поганого сну. Нещодавно я отримав багато запитань. І багато людей задають мені одне і те ж. Ростику тикає, що сон важливий, а у мене є з тим проблеми. Скажи, будь ласка, як діяти, що робити? Скажу так, є проблеми зі сном у великої кількості людей. І це пов'язано з гаджетами, з тому подібними світловими якимось такими імпульсами, так, навіть коли телефон дає якийсь сигнал світловий або годинник, ви можете прокидатись. Але я зараз хочу поговорити трішки глибше про внутрішній стан. І ми розберемо топ причин для цього. Причиною номер один – це буде дефіцит вітаміну В1. Уявіть собі, що цей вітамін може продукуватись нашому кишківнику, але деякі люди доводять себе до того, що його недостатньо в нашому тілі. Давайте розберемо, в чому ж саме причина і як можемо збільшити. Люди, які споживають велику кількість, наприклад, шлакоїжі або маленьку кількість мінералів, мікроелементів, макроелементів, в тому числі вони споживають велику кількість, наприклад, інших сторонніх фармацевтичних препаратів, так? Багато працюють фізично, себе виснажують. Дефіцит вітаміну В1 буде однозначним для них. До речі, чуть не забув сказати, що їсти багато, наприклад, рису, хліба та взагалі борошняних виробів, багато пити алкоголю, ну і харчуватися великою кількістю жирів, або ж те ж саме голодування буде призводити до його дефіциту. Не так же ж далеко ми втікли. В принципі, нас може це оточувати кожного дня. І як висновок, коли мікробіота не може продукувати тих нещасних 16 мг вітаміну В1, ми з вами отримуємо стрес. І цей стрес може давати нам збій. Тому ми отримуємо також глюкозу. На фоні цього піднімається внутрішній кортизол. Як правило, люди з інсуліновою резистенцією прокидаються просто так, 4 година ранку, не для походу в туалет, не те, щоб там подивитись телевізор, а просто прокидаються о 4 годині ранку. Зауважте. Причина номер два. Ми з вами споживаємо велику кількість їжі. Особливо ми наїдаємось на ніч. Приходимо з роботи, виснажені і з'їдаємо, ну тому що пробиває. Вся стратегія цілого дня, харчування, мікро-макроелементи, білки, в тому числі незамінимі амінокислоти, тобто якщо брати, та жири, вуглеводи, вони збивають свій режим потрапляння в наш організм. І може також йти балансування pH в нашому організмі. Ну, наприклад, шлунку він може бути інший, в кишківнику, наприклад, тонка кишка, інший, товста кишка, інший pH. Так, головне, в крові є стабільний. Якщо я не помиляюсь, 7,1 приблизно pH, так, нейтральний. Але якщо ми з вами будемо забирати енергію, піднімати pH в організмі, хоч в деяких органах, відповідно, буде збій абсорбації, ферментів, гормонів, і ми будемо отримувати дисбаланс. Пункт номер два, ще хочу до нього долучити те, що може бути задишка, коли ви сидите, лежите, відповідно, це може також провокувати в подальшому прокидання. Бо нічний храп, він не просто так виникає, також є певна причина своєрідної задишки, коли йде перемикання потім каналів для того, щоб вегетативна система забезпечувала киснем ваш організм. Причина номер три – це інсулінова резистентність. Вона якось торкається тих двох вищих пунктів, але сьогодні хочу занотувати, забити, фундаментувати, як хочете називайте, один з моментів, що інсулінова резистентність буде працювати проти вас. Вона буде працювати кожного разу проти вас для того, щоб у нас з одного боку працює, щоб вам допомогти, тому що клітини не можуть приймати велику кількість глюкози. Якби щоб вони її приймали постійно, всі білки проходили процес, коли йде з'єднання білка з глюкозою. Це називається глікірування, якщо я не помиляюсь. Тобто ви можете розуміти, наскільки важкий процес. Тобто, коли забагато глюкози, шкіра може ставати старішою, сухішою, виснаженішою. Тобто, велика кількість, наприклад, глюкози, мало жиру, шкіра стає сухішою. Тобто, може бути багато процесів. Але це також інсулінова резистентність може впливати на те, що ви прокидаєтесь, оскільки також нічний сон, він йде в коливанні гормонів. Глюкоза забезпечується гормонами. Як правило, ви забезпечуєте її з допомогою гормону соматотропіну, соматотропного гормону, це як його називають, гормон росту, та? Кортизол там займається, ну і глюкагон трішки. Ви отримуєте це все в комплекті, але коли вони працюють не дуже, ви отримуєте деколи збій. У вас десь, як би кажуть, вибух такої глюкози, і ви отримуєте потім ще більший стрес, піднімається кортизол, який приходить розрулювати ту ситуацію, оскільки глюкоза піднялась, клітини її не їли через інсулінову резистентність, і ви потрапляєте в пастку. Замкнуте коло, як то кажуть. Ось так, ви знаєте зараз три причини, які можуть провокувати вам поганий сон внутрішній. Я не говорю, знову ж таки, про гаджети, про інші якісь чинники, та звукові там дискотеки, сусіди, бари, кафе і тому подібне. Я говорю про внутрішнє, що може вас просто в організмі прокидати. Це є фактичні дані, ви можете подивитись по дослідженнях, які проводились американськими, австрійськими
австралійськими вченими, канадські вчені дуже класно проводять дослідження по цьому. І ви можете бачити, що це працює у кожній країні. Тому я думаю, якщо ви зараз цю інформацію знаєте, ви озброєні. Якщо вам подобається такий тип відео, якщо вам подобається така інформативність, якщо ви свідомо йдете до вдосконалення свого тіла, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб першими отримувати відео корисні і ставати кращими першими за інших. Дякувати Богу, якщо ви знаєте людей, яким необхідно, яким цікаво, яким ну просто зараз, як то кажуть, горить знати цю інформацію, допоможіть, виділяйте добро, діліться добром, розсіюйте його по планеті. Дякувати Богу за все, рухаємося вперед, щастить!